А є дуже добрі спогади Карла Звіринського. Це був художник львівський, один з перших абстракціоністів, надзвичайно красива людина. І він сам походив із такого далекого села, знаєте, Старосамбір, що ми сказали, дуже забитого села, під Лавровом. То він сказав таке, мені дуже означально, що, каже, в 20-х роках в його селі рідко хто себе називав українцем. Але в 30-х рідко називав себе хто русином. Бо ця зміна сталася дуже швидко. Тобто, знаєте, це... І вона виправила те, що потім сталося на Східній Україні. Та сама назва. Перехід з руськості на українськості. Але це не руськість. Це ані польське, ані російське, це просто окрема течія, яка на все руська. Тому вулиця Руська на Підвальній не є, вулиця Російська, а це вулиця Руська.